зима, крилята, журавель відран. Дмитро Георгієв, Олег Реготун, Юрій Білобров. Вже більше не побачить сонце світ, не відведуть синів до школи, не обіймуть кохану. Забрала війна на сході їх від рідних ще 2 роки тому. Сьогодні їхні імена викарбовані на чорній меморіальній плиті. Молитвою вічна пам'ять згадали воїнів із Закарпаття. Вічною меморіальну дошку на пам'ять про солдат встановили в Ужгородському військкоматі. Прийшли на урочисту молебень рідні загиблих. Зокрема, пані Надія, дружина покійного Олега Реготуна, каже, не вірить, що вже 2 роки минуло з того моменту, як її чоловіка не стало. Проте, певна, боровся на фронті не дарма. Хтось вибирає долю, хтось вибирає, хтось віддає останнє. Вони віддали саме найцінніше, що в них було. Вони віддали своє життя, захищаючи нашу країну. І я хочу сказати, що пройшло 2 роки, і я вірю, що вони просто не дарма віддали своє життя, що ми збудуємо сильну державу, ми виховаємо нове покоління, тому що особисто в мене є 2 дітей, Георгій, от залишилось 2 хлопчиків. І ми повинні виховувати наших дітей з прикладом на наших батьків. Незлим тихим згадали покійних і побратими. Поклали квіти до пам'ятної дошки, віддали честь, помолилися. З цими військовослужбовцями моє життя було пліч-опліч. Дмитро Вячеславович Георгієв – це мій командир роти, коли я прийшов до нього молодим лейтенантом. Через півроку прийшов до мене молодий Білобров Юрій Вікторович, лейтенант, якому я віддавав всі свої вміння та навички. Освятили пам'ятну дошку і представники духовенства. Присутні кажуть, полеглі герої назавжди залишаться в їхніх серцях.